Графічний комбінат завершив друк бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. У Миколаєві відкрилась виставка, присвячена до Всесвітнього дня людини з синдромом Дауна. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Уже готові комплекти бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. Про це сказав директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Їх уже доправили до ЦВК. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. Він міститиме список із 39 кандидатів, розповідає директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат «Україна». На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат «Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. Орина Легащова, Ігор Якубчик. Новини на Першому. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася виставка творчих робіт дітей, приурочена до Всесвітнього дня людини з синдромом Дауна. На виставку запросили 15 дітей, які презентували свої малюнки. Лада Захарова – організаторка. Говорить, подібні виставки організовує 5 років поспіль. Мета – продемонструвати студентам, що синдром Дауна – не вирок. Чому це потрібно знати? Тому що дуже часто в нашому суспільстві такі речі, знаєте, не дуже приємні або що відрізняються від загалу, прийнято було десь ховати, такого немає. Але люди з синдромом Дауна, вони є, вони живуть і, на мій погляд, вони мають право жити так, як всі, відкрито. І чим більше люди знають про те, що таке синдром Дауна, тим менше є міфів про те, що вони якісь не такі. І чого люди не знають, того люди бояться. Чим більше люди будуть знати про те, що таке синдром Дауна і всі інші синдроми або захворювання, тим менше буде тривоги і тим більше вони будуть прийняті в суспільстві. Марії Ісаковій 17 років. Дівчина з синдромом Дауна ходить до звичайної школи, закінчує 10 клас. Займається звичайними дітками в будинку творчості, займається грою на сопілки, танцює, вона займається плаванням і ще займається вокалом. Окрім успіхів у навчанні, Марія навчилася куховарити. Я вмію все там.
ну, мамі сказати, вона приблизно умниця. Вона мені обов'язково мені допомагає. Я хорошо чую картошку, морковку і буряк. Семирічний Юрій Тимченко розповів вірш про свого батька. Папа, давай поіграємо. Давай снимем трамвая, зеленые кареты, немножко с красным конем. И сяду тебе на шею сзади, и маму туда посадим, покормим тебя конфеты и песню тебе споем. Ну что ты, папа, ну что ты, ну опять с работы. Наступного навчального року хлопчик піде до школи. Його мати Олена Тимченко каже, Юрій – здібна дитина. Творча дитина, можна сказати, любить співати, любить вірші, любить книжки, читати в нього дуже добре виходить. Зараз трошки почали вводити спорт до нашого життя. Виставка малюнків триватиме 2 тижні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться вже рівно за півгодини о 8:00. Залишайтеся з нами.